Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, фото гібриду, назва культури, в нашому випадку це баклажан-гібрид «Мірінда», номер партії, чистота, кінцевий строк використання даного насінню, кількість, та застереження щодо того, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони упаковки зазначена інформація від постачальника на іноземній мові. А зараз ми подивимося, яке насіння у середині упаковки. Насіння даного гібриду протруєне тірамом та має рожево-червоне забарвлення. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.